Коли сімейне життя? Почитай. Коту під хвіст? Розлучений. Чому? Коли діти виросли? Мама, я поїху тобі приготував. І залишають гніздечко? Весілля за тиждень. Якось дуже швидко ти вимусти. Час нарешті пожити. Для себе. Побачення. Я запрошую вас до опери. Пригоди. Ти ще й морозиво буде? І не лише морозиво. Кохання. Мене звати Максим. Я Віка. Новорічна прем'єра. Цей серіал про мене. Ні, не про тебе. Про тебе. Цей серіал про кожну з нас. Дівчата. 29 грудня о 20:15 на СТБ.